Дякую, що не примикаєте. Це програма «Столиця» на телеканалі «Київ», каналі «Європейського міста». Ми продовжуємо. Другий блок розпочинаємо у цій порі і будемо говорити ось про що. Говоримо про реформування медичної галузі у Києві, зокрема, торкнемося і роботи онкоцентру, і будівництво, і відкриття нових приймальних відділень. І був запит від вас, шановні глядачі, щодо доступних ліків у столиці. Про це і не тільки. З нашим поважним гостем я радий вітати у нашій студії Микола Поворозних, заступник голови КМДА. Пане Миколо, перепрошую. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Глядачам нагадаю, телефон 223-09-71. Долучайтеся до розмови. Від вас чекаємо запитання, ваші думки, ваші коментарі. З останнього, реформування столичної медицини надзвичайно важливо, це пріоритет. Під час зустрічі з мером він неодноразово зазначав, що безпрецедентна сума була виділена на охорону здоров'я у столиці. Ось з останнього, і ви часто буваєте з робочими візитами в столичних закладах медицини. Що з останнього ось важливого для киян було впроваджено? Прошу, будь ласка. Ви знаєте, я би розподілив, певно, на дві складових – реформування галузі і покращення системи охорони здоров'я, яка є на сьогоднішній день в місті. Тому що, на жаль, в реформуванні ми досить серйозно зв'язані рішеннями центрального рівня, тому що надання медичної допомоги – це є складовою державного забезпечення. В цьому плані ми підготували і реформування первинної ланки медичної допомоги. Ми вже практично закінчили пілот на рівні Подільського району, і нам вже потрібно рішення державного рівня для того, щоб ми могли впроваджувати такого роду послугу на все місто. Тобто все могло відбуватися значно швидше, але через те, що, ну, умовно кажучи, мають ще й зверху спустити відповідь «так, давайте робіть», все воно гальмується. Ну, я би не сказав, що воно то гальмується, але я би, напевно, не ставив таким питанням, так питання, що... Ну, воно не настільки гостро. Воно гостре, тому що, в принципі, медична галузь – це єдина галузь на сьогоднішній день, яка досить серйозно потребує, вона не єдина, але вона, напевно, найбільш гостро потребує змін в самій системі організації охорони здоров'я, чим інші галузі. Якщо в інших галузях реформи пішли, то тут, на жаль, нам потрібно досить виважено робити кожен крок для того, щоб не втратити спадкоємність все-таки, скажімо, спостереження клієнта, пацієнта. Тобто ми не можемо на сьогоднішній день, не маємо права на помилки в реформуванні галузі для того, щоб, не дай Бог, у нас не вийшлося розриви в лікуванні, обстеженні пацієнтів. Пане Миколо, є у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо уважно вас. Прошу, будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотел бы с вопросом, с просьбой обратиться к пану Поворознику. Скажите, пожалуйста, вы часто бываете на поликлинике на улице Семеренко, 10, это на Брусчаговке? У меня к вам такая просьбочка, пожалуйста, подъедьте туда, посмотрите со стороны трамвайной остановки, там ступеньки. Как мне, инвалиду, на коляске по этим ступенькам подняться? Объехать эту поликлинику 3 километра вокруг всей Брусчаговки. И то, ни стрелочки нету, где там тут пандус, ничего нету. Обращался и в районное управление к Наталье Юрьевне, без толку, к Подлужному, без толку, к главе Святошинской администрации, на какие фамилии не помню, тоже без толку. Был ремонт, объясняли, так идет ремонт, после ремонта все будет. Почули вас, дякуємо. Я думаю, що схожих запитань може бути досить-таки багато. Я би провів паралелі, напевно, із, як це не дивно, з Євробаченням, з ремонтом станції метро Лівобережної, де, напевно, найгострішим питанням було це питання доступності цієї станції для людей з інвалідністю. Я раніше завжди казав для людей з обмеженими фізичними можливостями, але мене потім поправили, напевно, до всіх, для людей з інвалідністю. Я обов'язково звернув увагу на поліклініку на Семеренка 10 в частині доступності. Я не думаю, що це надзвичайно великі затрати для того, щоб її зробити доступною для людей з інвалідністю.
Єдине, що можу сказати, це не виправдання в тому, що ми маємо в першу чергу звернути увагу на первинну ланку медико-санітарної допомоги, тому що, в принципі, це має бути 80% звернення всіх пацієнтів, всіх киян безпосередньо до лікарської ланки, якраз має відбуватися на цьому рівні. Ми маємо зробити абсолютно нормальні умови для того, там, як з точки зору доступності, так і з точки зору обслуговування, для того, щоб всі максимально отримали там, скажімо, ту послугу, задля якої ці поліклініки там і працюють. Щодо роботи онкоцентру, хотілося б дізнатися більше, тому що надзвичайно все-таки важливий центр, надзвичайно життєво необхідний. Прошу, будь ласка. Знаєте, буквально кілька днів тому в онкоцентрі, я був в онкоцентрі на Верховині, і ми там відбувалося свято з нагоди 70-річчя онкологічної служби. Я би хотів сказати, що в нас абсолютно змінилася історія, напевно, онкоцентру в останніх кілька років з точки зору забезпеченості ліками, з точки зору відношення до пацієнтів. У нас в планах в цьому вже році, не хочу говорити те, що ми робили в минулому році, в планах в цьому році це закупівля ще одного лінійного прискорювача, який є суттєво і життєво необхідним. У нас є на сьогоднішній день там три, вони потребують всі модернізації, що також стоїть в планах в цьому році. В цьому році ми однозначно відремонтуємо дитяче відділення, зробимо його абсолютно дружелюбним до пацієнта. В цьому році ми однозначно відремонтуємо відділення денного перебування хворих для того, щоб вони могли абсолютно в нормальних умовах отримати ту послугу, за якою туди приходять. Я вам хочу сказати таку цифру, якщо ми беремо 2014 рік, то рівень забезпеченості, наприклад, ліками по хіміотерапії був на рівні 5%. В цьому році, я сподіваюся, що ми дійдемо до рівня забезпеченості в 50%. Це, звичайно, мало, але разом з тим, я рахую, що ми за 2 роки зробили досить серйозний, скажімо, крок вперед в частині забезпечення медикаментами абсолютно всіх ланок, абсолютно всіх лікарень. Якщо говорити безпосередньо з онкоцентра, то тут така історія. Дійсно, ось щодо і вартості теж цікаве запитання ліків, тому що багато ось, коли ми обговорювали більш таку ширшу тему, більш загальнодержавну, до нас позвонила пенсіонерка і каже, я не знаю, здається, ще про субсидії, там хтось з народних депутатів був, але суть в чому, що вона каже, я не знаю, куди мені гроші витратити, або заплатити за комунальні послуги, або піти купити ліки. І правда, є такі препарати, що і можна було б всі, там, не знаю, мінімальну зарплату витратити чи пенсію. Наскільки в Києві впроваджується програма «Доступні ліки», зрозуміло, що є і урядові програми. Як у нас у столиці це відбувається? Прошу. Є і урядові програми, є і місцеві програми. Якщо говорити про вартість ліків, вони на сьогоднішній день достатньо дорогі, ці ліки. На сьогоднішній день працює програма реімбурсації, про яку вже неодноразово говорили. В місті Києві вона впроваджується з 1 квітня, так як було визначено постановою Кабінету міністрів. На сьогоднішній день більше 70 тисяч рецептів вже виписано і відпущено аптеками фармація. Крім того, долучилося досить багато аптек комерційного сектору до виконання цієї програми. Вона не безгрішна, тому що є питання індивідуальних ліків, є питання, скажімо, переліку той, який йде по реімбурсації. Ми в достатньо жорсткому контакті з Міністерством охорони здоров'я. Я думаю, що ми з часом, з плином часу ми наберемо проблематику та, яка є на сьогоднішній день в цьому сегменті, і будемо виходити на Міністерство охорони здоров'я в частині коригування переліку ліків, які відпускаються по цій програмі. Крім того, в місті працює кілька програм міських через програму «Здоров'я киян», які теж дають можливість киянам, де безкоштовно, де з зменшеною вартістю, отримати ті чи інші ліки. Але я говорив за безпечність ліків, це я говорив за лікарняні заклади, які у нас практично там 13-14 рік взагалі не забезпечувалися ліками. На сьогоднішній день, я вже говорив, ми довели достатньо до приємливого рівня забезпечення
забезпеченість лікарень ліками. Крім того, особлива увага звертається і на забезпеченість харчуванням. Також ми його підняли вартість на харчування в рази, тому що бюджет на сьогоднішній день дозволяє це робити. Цього року безпрецедентна сума, ми спілкуючись з колегами, з інших регіонів, спілкуючись з колегами з профспілок, вони з острахом називають цифру, яка виділена на медицину в 2017 році, це близько 7 мільярдів гривень. Ці кошти, я даю зобов'язання, будуть раціонально використані якраз для того, щоб забезпечити медичні заклади всім необхідним для того, щоб отримати там якісний сервіс для киян. Ось про сучасне обладнання, тому що шалені кошти власне потрібні для сучасних приладів, для там світових якихось зразків. Наскільки тут дозволяє ось цей бюджет, майже 7 мільярдів, закупити? Зрозуміло, що всі лікарні забезпечити одразу не вдасться, але той самий, скажімо, томограф – надзвичайно потрібна річ. Які є пріоритети в міста ось щодо сучасного обладнання? Я скажу так, що ми в минулому році практично відсотків, напевно, на 80 потребу медичних закладів міста в важкому обладнанні, це мається на увазі МРТ, КТ, ангіографи, практично ми її закрили. В цьому році ми ще закупимо декілька одиниць техніки, і потребу в такого роду обстеженнях ми її абсолютно закриємо. Я вже говорив, ці всі обстеження будуть безкоштовними для киян по направленням від сімейних лікарів. Якщо потрібно буде робити відповідні обстеження, всі їх будуть отримувати. Єдине, що дуже важливо, єдине, що питання, що нас, ну, є технологічні процеси. Це обладнання було закуплено в кінці минулого року, це практично був кінець грудня місяця, ми його отримали до кінця березня, тому що воно виготовлялося. Зараз йде монтаж. Перше КТ ми встановили в 6-й лікарні, яка була готова. Це трошечки довший технологічний процес. Звичайно, мені б хотілося, щоб воно було поставлено все сьогодні відразу, але є технології, є процеси, які, ну, потрібно пройти, це там сітка Фарадея, це радіонебезпечне обладнання, його потрібно правильно встановлювати безпосередньо в лікарнях. Що стосується цього року, то ми пішли вже, напевно, пластами. Ми сподіваємося, що в цьому році ми забезпечимо абсолютно все материнство і дитинство, це мається на увазі пологові будинки, всім необхідним для пологових будинків, вся техніка, яка потрібна, буде закуплена в пологові будинки, і максимально забезпечимо хірургічні відділення усіх, без виключення лікарень, для того, щоб ендоскопічними стійками, лапароскопічними стійками, хірургічними столами, освітленням вони були забезпечені. В наступному році, якщо говорити про плани, то ми вже, напевно, звернемося більше до місць, там, де перебуває пацієнт. Безпосередньо те, що найбільше на сьогоднішній день викликає незадоволення пацієнтів, це безпосереднє перебування в лікарнях. Для розуміння, у нас лікарні 60-70-х років, на жаль, з того часу практично нічого, ніяких ремонтів, крім точечних ремонтів, там не відбувалося. І якщо зовнішньо можна подивитися, що, ну, що здається, покрасити стіни, там, поміняти двері. Можливо, можливо, можна було б і так підходити, але все-таки підходити треба більш раціонально, скажімо, і більш глибоко до цієї проблеми, тому що всі комунікації, які є, вони вже зношені, це мається на увазі вода, це мається на увазі світло, це мається на увазі лікувальні гази, які мають підходити, ті чи інші палати. Все це треба на сьогоднішній день переробляти, і ми будемо точечно підходити до лікарні, її треба практично повністю буде відселяти корпуса і робити там ремонт. Пане Миколо, є у нас дзвіночок і залишається менше 5 хвилин. Доброго вечора, слухаємо вас уважно. Вечора. Я хотів би поставити два питання. Добрий день. Скажіть, будь ласка, таке риторичне питання, чим відрізняється хворий, якого привезла швидка допомога, і який звернувся так званим актом самозвернення? Пояснюю, в чому причина. Я звернувся в 17-ту лікарню на
лабораторному перевулку. І мені пояснили, якщо б мене привезла швидка допомога, то мені рентген зробили б безкоштовно. А так як я займався актом самозайняття, то я повинен за нього заплатити. Я заплатив. Я попросив цей рентген віддати мені в поліклініку за місцем проживання. Ні, рентген, снімок принадлежить мені, а пленка лікарні. Ну я за неї що заплатив. І друге питання, це пільгові рецепти. Я інвалід другої групи. Скажіть, будь ласка, чому після введення доступних ліків нам перестали виписувати те, що ми колись приймали за пільговими рецептами? В цьому переліку тих видів лікаментів не існує. Інших нам зараз, нам кажуть, заборонено виписувати. Дякую. Почули, дякуємо вам. Ну, по зверненню однозначно немає ніякої різниці. Я однозначно прореагую по питанню 17-ї лікарні, тим більше, що там також вже практично, як мені здається, вже по черзі має бути встановлений новий МРТ для того, щоб робити обстеження. Що стосується ліків, я говорив, що там є проблеми, тому що ця програма реімбурсації, зведення цієї програми реімбурсації, у нас перестали відпускатися пільгові рецепти по тих чи по інших програмах. Тому от ми зараз набираємо критичну масу, і це питання буде в першу чергу до Міністерства охорони здоров'я в частині або до введення цих ліків безпосередньо вже до того переліку, який є, або ми будемо говорити про якісь інші програми для того, щоб зберегти або поновити цей спектр ліків, які виділялися таким пацієнтам. Євробачення не так давно відгриміло, можна сказати, у столиці. Теж було анонсовано і говорили про медичні, про потребу в забезпеченні медичному на Євробаченні, тим паче ось скоро Дні Києва. Хотілося б почути від вас, як спрацювали, власне, медики на Євробаченні і що планується, до речі, до Дня міста, тому що теж людей буде багато, ну, різного може трапитися. Знаєте, я на сьогоднішній день можу з впевненістю сказати, що медична галузь готова до будь-яких викликів, які можуть відбуватися в місті. Я скажу, що ми досить достойно, на достойному рівні провели Євробачення. Це я говорю не тільки за медичну галузь, я говорю про транспортну галузь і про галузь культури, незважаючи на те, що головним організатором було НТКУ. Місто досить активно долучалося в ремонті, ми вже згадували і ремонт лівобережної станції, і ремонт вулиць навкруги, і в облаштуванні фан-зони, і багато-багато всього іншого. Що стосується медичних галузей, у нас чергувала достатня кількість бригад швидкої допомоги для того, щоб надати, щоб бути готовим до будь-якого виклику, який виклику мається на увазі не виклику швидкого, а виклику, який поставить ситуація. У нас працювали на швидкій допомозі фахівці, які спілкуються англійською, німецькою, іспанською мовами, для того, щоб можна було гостям надати відповідну послугу зручно для них. Що стосується зараз Дня Києва, я думаю, що... Хвилинка у нас, будь ласка. Що стосується Дня Києва, я думаю, що точно так же ж лікарі в лікарнях, лікарі швидкої допомоги будуть готові до будь-яких ситуацій, які будуть розвиватися на всіх локаціях, які будуть у місцях, а їх буде достатньо багато. Що ж, вичерпався час нашої розмови, хоча ще багато, дуже багато про що є поговорити. Пане Миколо, дякую вам, що завітали. Приємно було вас бачити. Микола Поворозник, заступник голови КМДА, був гостем нашої студії. Ми з вами зустрінемося о 22:15. Тоді підіб'ємо інформаційний підсумок дня. Залишайтеся з телеканалом «Київ».